Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради із питань фінансів, податкової та митної політики. З нами, пане Даниле, вітаємо вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Детальніше хотілося б поговорити, власне, про ті вимоги в обмін на 15 мільярдів, що ми маємо виконати. Найголовніше з цього переліку, що би ви виділили, на що б звернули увагу? Ну, насправді, давайте спочатку уточнимо деталі програми. Це 15,6 мільярдів доларів, які ми отримуємо протягом 4 років. Програма розрахована на 4 роки. І програма розрахована на 2 етапи. Перший етап – це стійкість. Другий етап – це вже етап відновлення і інтеграції України до ЄС. Якщо говорити про гроші, то 5 мільярдів – це той транш, який ми повинні отримати цього року, 5 мільярдів доларів, і це ті гроші, які повинні надійти до нашого державного бюджету. Тепер щодо вимог. Вимоги Міжнародного валютного фонду є традиційними, вони співпадають з вимогами до нас від інших наших союзників, від партнерів, і співпадають з тими інтересами, які має наша держава і у царині в протидії корупції, і в забезпеченні верховенства права. Це ключові вимоги Міжнародного валютного фонду до нас. Разом з тим, це і енергетична безпека нашої держави, і реформа корпоративного управління великих державних підприємств. Ну і якщо говорити про публічні фінанси, то це повернення до мирних умов оподаткування. Вже є відповідний законопроект Кабінету міністрів в Верховній Раді України, який ми розглянемо найближчим часом. І також уникнення тих рішень, які завдають шкоди фінансовій стабільності нашої держави. Це і уникнення чи, скажімо, мінімізація емісії Національного банку для фінансування видатків державного бюджету. Це і уникнення рішень, які стосуються чи то скасування податків, чи зменшення ставок, чи надання якихось карколомних пільг. Тобто це також ми не будемо робити. Все те, що вимагає від нас Міжнародний валютний фонд, повністю відповідає нашим інтересам. Це були непрості перемовини нашої команди з МВФ, але вони є вдалими. І я переконаний в тому, що в перших числах березня ми отримуємо гарні новини від МВФ про схвалення, остаточне схвалення вищим органом Міжнародного валютного фонду цієї програми. До речі, ця програма, вона є унікальною для Міжнародного валютного фонду, бо це перша програма, яка надається країні в умовах війни. Пане Данило, я хотіла вас попросити детальніше розказати про той пункт, власне, який ви зазначили, це повернення податкової політики до довоєнних налаштувань, тому що, ну, ми розуміємо, що податки – це те, що дуже людей цікавить. Ви можете пояснити, коли це, скоріш за все, відбудеться і в якому вигляді? Ну, давайте почнемо з того, чому. Ми з вами збираємо, ну, в середньому десь по місяцю податків 80 мільярдів. На війну ми витрачаємо 130. Тобто решту ми збираємо за рахунок запозичень, облігацій, які ми розміщуємо і всередині держави, і ЗОП. Наші партнери не дають гроші на безпеку і оборону. Тому це ті гроші, які ми повинні збирати всередині країни. Тому і так важлива ця фіскальна консолідація, так важливо, щоб кожен підприємець, кожен громадянин, який не на фронті, який не в окопі, виконував свій громадянський обов'язок з сплатою податків. Тепер щодо конкретних рішень. Це відміна 2% податку, який ми ввели навесні минулого року, 2% податку з обороту, який є альтернативою звичайній системі, загальній системі оподаткування, яка діє в країні. Ми вважаємо, що він відіграв свою роль, і погоджуємося з Міжнародним валютним фондом, що його на сьогодні наразі треба відміняти з 1 липня. Крім цього, це відновлення документальних перевірок на тих територіях, де не йдуть, безперечно, де не йдуть бойові дії. І також це відновлення відповідальності за невиконання податкових обов'язків, знову ж, на тих територіях, де не йдуть військові дії. І, власне, цим і приводиться система податкова до того
стану, до тих правил, які існували в мирний час до початку цієї активної фази війни. Пане Данило, що буде із податковою реформою? Чи обговорювали ви це питання із партнерами з Міжнародного валютного фонду? Безперечно, ми обговорювали це питання, і в самому меморандумі буде зобов'язання наше про розробку так званої середньострокової стратегії доходів, середньострокової стратегії доходів. Тобто на 5 років ми повинні показати собі та нашим партнерам, яким чином ми бачимо доходи нашої держави, яким чином ми бачимо збалансування нашого бюджету. Жодних змін якихось кардинальних податкової системи не буде. Ми бачимо, як зразок податкової системи Європейського Союзу, і відповідно повинні привести власну податкову систему у відповідність до податкової системи Євросоюзу. Там вона, власне, звичайна, це і ПДВ, і податок на прибуток, і звичайні ставки, які, безперечно, ми будемо намагатися запровадити за мінімальними рівнем, але тим не менш в тих рамках, які існує в ЄС. Тому якихось податкових експериментів не буде. Безперечно, будуть якісь точкові рішення про підтримку тієї чи іншої галузі. Напевне, це буде. Особливо це стосується оборонно-промислового комплексу. Але карколомного нічого не буде точно. Зрозуміло. Дякуємо вам за цю інформацію, за обговорення. В ефірі марафону «Єдині новини» Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики.